Екс-прокурора ГПУ Дмитра Суса посадили під домашній арешт на 2 місяці. Таке рішення напередодні виніс Солом'янський райсуд Києва. Його також зобов'язали здати всі паспорти і мають надягти електронний пристрій стеження. Я нагадаю, детективи НАБУ затримали Суса у вівторок в аеропорту Бориспіль. Його звинувачують в тому, що він привласнював чужі речі під час проведення слідчих дій у кількох кримінальних справах.